У продовження виборів голосування на дільничних комісіях у Тячівському районі відбувалося здебільшого без порушень. Доволі активно голосували виборці Солотвинської ОТГ. У селищній територіальній виборчій комісії спрогнозували високу явку і приготувалися до тривалого підрахунку голосів. Солотвинне і в Діброві явка дуже висока. Тяжело буде, бо наше Солотвинське ОТГ принесуть аж 60 мішків бюлетенів. Треба це все буде пересчитати. На дільницях подекуди атмосфера була напружена. Голова комісії, розташованої у спортзалі Солотвинської школи номер 2, каже, має великий досвід роботи на виборах, але у таких важких умовах доводиться працювати вперше. Від 8 до 10 години невелика кількість людей проголосувала, але починаючи від 11, то більше, надзвичайно велика кількість людей. Незважаючи на те, що ми зробили в коридорі чіткі розмітки, в залі чіткі розмітки, проблема в тому, що люди дуже багато знаходяться в самій кабінці, і це затягує сам процес голосування інших людей. Дуже багато людей, які стояли в коридорі вже півтори-дві години, стоять, не витримують цього і просто повертаються і відмовляються повернутися назад на голосування. Комісії розповідають, солотвинцям старшого віку було важко розібратися в бюлетенях, і вони часто просили допомоги у членів ДВК та інших виборців. Але суттєвих порушень спостерігачі та присутні кандидати у депутати не фіксували. Є ажіотаж, люди хочуть голосувати, так нарушень немає. За межами цієї дільниці волонтер проводив опитування від Зеленського. За словами добровольця, у ньому взяли участь близько 100 солотвинців. У Тарасові виборці продемонстрували низьку активність. Не сприяла масовому відвідуванню дільниць і негода. Були також випадки, коли виборці не знаходили себе у списках. 1975 у нас у списку є виборців, а явка 455 на даний, станом на 16:00. Ці виборці, які все ж таки виконали свій громадянський обов'язок, сподіваються, що про свій вибір не пошкодують. Враження файні, спокійно, все мирно, благополучно. Надіюся, що зміниться на все найкраще. Зробиться порядок в нашому селищі, дорогу пророблять. Спокійно, пасивно та без ексцесів відбувались місцеві вибори у селі Бедевля. Тут теж скаржились на низьку якість списків та пасивність виборців. Не було порушень, але було претензії зі сторони виборців із-за того, що не було їх у списках. Нештатна ситуація виникла у Буштинській ОТГ, де напередодні виборів передрукували майже 17 тисяч бюлетенів. Тут у п'ятницю виявили помилки у списках кандидатів. Виробник визнав відповідальність за неякісні документи та передрукував їх. Вже у суботу, 24 жовтня, Буштинська селищна ТВК близько обіду отримала коректні бюлетені. Нам зателефонували з 538-ї дільниці, що є помилки у бюлетенях селищних депутатів. Потім відправили виробнику підприємства, це Терп'як Андрій Феодосійович. Це ж не наша помилка, а помилка виробника. І він сказав, що переробить ці бюлетені. І вчора на 11-ту годину так само комісія з поліцейськими у складі 3 чоловік пішли і забрали оці бюлетені і всі перевезли на дільниці. Також у Буштинській СТВК розповіли про порушення, які були зафіксовані на одній із ДВК у Тереблі, де були спроби винести бюлетені за межі виборчої дільниці. За попередніми даними Тячівської районної територіальної виборчої комісії, 25 жовтня у місцевих виборах взяли участь 31,1% виборців району. Суттєвих порушень, які би вплинули на загальний результат, не зафіксували.